Це запис розмови між першим заступником голови обласної військової адміністрації та власником підприємства, у якого, за інформацією НАБУ, вимагали гроші за підписання актів виконаних робіт з будівництва та ремонту інфраструктурних об'єктів комунальним підприємством Тернопільської обласної ради. Ця розмова відбулася 23 лютого цього року. Оплачено було раз, експлуатаційне отримання два і водна арена три. Ітого це загальна сума прийшла. Це в нас поточний середній ремонт. 7-10. Правильно? А це, за інформацією НАБУ, схема розподілу грошей між посадовцями обласної військової адміністрації та власником підприємства у відсотках. Наступна розмова першого заступника голови обласної військової адміністрації та власника підприємства відбулася 9 березня цього року. Кажи, ціна вопрос. Туди 50, йому 50 сюди. Половина йому, половина. 17 березня власник підприємства зустрівся з директором департаменту капітального будівництва обласної військової адміністрації. 300. За гроші, які вимагали від підприємства, затримані обіцяли погасити борг військової адміністрації перед цим підприємством за роботи, які вже виконані та прийняті в 2022 році. Ця розмова записана під час зустрічі з головою обласної ради. От, просто вони не можуть оприділитися твої. Ні, ми говорилися, що це все наше. Ти не погодив, ми так домовилися. Все, слава Богу. Ну, а далі я з тобою закриваю. Аби отримати коментар власника підприємства, у якого вимагали гроші, ми приїхали до його офісу. На місці його не застали. Охоронець Юрій повідомив. Сказав мені шеф, його ж немає, я його набирав. Що, звертайтесь на НАБУ, вам все розкажу. Прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури Артем Стельмах розповів, повідомили про підозру голові Тернопільської обласної ради та двом заступникам голови обласної військової адміністрації. Сума коштів, про яку йдеться, загальна сума складає 2 мільйони 400 тисяч гривень. Корупційна схема, якщо просто виражатись, вона в чому полягала? Полягала вона в тому, що підприємство перемагало у тендері, після чого виконувало певні роботи. Це стосувалось як експлуатаційного утримання доріг, при цьому стосувалося поточних ремонтів доріг, ремонту інших та обслуговування інших інфраструктурних. Крім того, такі суми вимагались, які я вище називав, за те, щоб у подальшому підприємство певне мало можливість в подальшому отримувати певні договори з, так би мовити, місцевою владою та органами місцевого самоврядування. Схема відкату, банального відкату. На даний час саме повідомлено всім трьом особам, голові облради та двом заступникам обласної військової адміністрації, повідомлено про підозру в вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. Це йдеться про висловлення прохань та одержання неправомірної вигоди службовими особами з використанням свого службового становища та безпосередньо за вчинення певних дій, які пов'язані з їх повноваженнями. Що є відповідно особливо тяжким корупційним кримінальним правопорушенням, санкція статті передбачає у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років, з позбавленням займати певні посади та займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Затримання своїх заступників та відео НАБУ прокоментував начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. Якщо б я мав відношення до цієї справи, я би тут біля вас не стояв сьогодні. Мені дали ще ряд документів, які були затребувані працівниками НАБУ. Ще нема вироків судів, ми не можемо коментувати це, тому що йде зараз слідство. Зараз не готовий говорити про будь-яку схему, тому що тайне за слідство раз. Друге питання – слідство встановить, хто винен, хто не винен, і чи були взагалі цей злочин. Мої заступники на сьогоднішній день є військовослужбовцями. І вони є в ЗСУ. Тому, ще раз наголошую, жодних трудових відносин з військовою адміністрацією чи на вчорашній день, чи на місяць тому не було, з березня місяця. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.